Дорогі брати і сестри, за благословений Богом час, який ми маємо сьогодні, давайте скажемо «Слава Господу!» Бог є добрий до нас, Він дарує нам можливість, щоб ми могли прийти, прославити Його святе ім'я на цьому святому місті. І ми знаємо і віримо в те, що Він є з нами тут для того, щоб Його ім'я ще більше і більше прославлялося. І наше серце має бути настроєне на те, щоб віддати повну хвалу нашому Господу. Ми маємо так в своєму серці так сказати для Господа, як свого часу сказав Самуїл, що «Говори, Господи, бо раб твій слухає тебе». І ми маємо приймати те слово, яке Господь буде говорити до нас, те, що Він хоче для нас сказати. І як важливо нам прийняти те, з чим Господь хоче, щоб ми те слово, яке Він хоче, щоб ми взяли для себе і для свого життя. Нам також завжди потрібно пам'ятати те, що ми є діти Божі, що Він є добрий батько для нас. І нам важливо пам'ятати також, що те, що ми також заключили заповіт із Господом через святе водне хрещення, пам'ятати про те, яку обіцянку ми давали Господу, те, що ми будемо служити Йому протягом всього нашого життя. Ми маємо кожного разу нагадувати собі про це, що ми маємо триматися Господа, триматися Його слова протягом всього життя, як ми живемо на цій землі. І саме про це я хочу разом із вами сьогодні пороздумувати над тим, наскільки важливо служити Господу протягом всього нашого життя. Я прочитаю спочатку одне місце, яке записано, друга книга царів, якщо російський переклад, це буде четверте царство, 18 розділ, буду читати із першого вірша. «І сталося третього року Осії, сина Елиного Ізраїльського царя, зацарював Єзекія, син Ахазів, цар Юдин. Він був віку 25 літ, коли зацарював. І царював в Єрусалімі 29 літ, а ім'я його матері Аві, дочка Захарія. І робив він угодне в Господніх очах, усе так, як робив був його батько Давид. Він понищив пагірки і поламав стовпи для богів. І стяв Астарту, і розбив мідяного змія, якого зробив був Моїсей, бо аж до цих днів Ізраїлеві сини все кадили йому і кликали його Нехуштан. Він надіявся на Господа Бога Ізраїля, і такого, як він, не було між усіма царями юдиними, ані між тими, що були перед ним. І міцно тримався він Господа, не відступався від нього, і додержував заповіді його, що наказував був Господь Моїсеєві». І ще прочитаємо Євангеліє від Луки, другий розділ з 36-го вірша. «Була й Анна пророчиця, дочка Фануїлова з племені Асирового. Вона дожила до глибокої старості, живши з мужем 7 років від свого дівування. Удова років 84-х, що не відлучалась від храму, служачи Богові вдень і вночі постами і молитвами. І години тієї вона надійшла, Бога славила та говорила про нього всім, хто визволення Єрусалимового чекав». Брати і сестри, ми всі добре знаємо і розуміємо, що нас Слово Господнє так навчає, що від днів Івана Хрестителя і донині Царство Боже, воно силою береться. І саме через це ми приходимо на служіння для того, щоб прославляти Господа своїм життям, щоб восхваляти Його святе ім'я, також для того, щоб навчатися від Слова Господнього, щоб нам поступати так, як навчає нас Слово Господнє. Я переконаний в тому, що більшість із нас чули ці слова вже не один і не два рази в своєму житті, але як то добре є, коли кожного разу, коли ми приходимо на це місце і ми приймаємо це слово в своє серце, коли ми дозволяємо Богу промовляти до нас і приймаємо те, що Він хоче, щоб ми взяли для себе і потім впродовж життя виконуємо це слово, слідуємо за цим словом так, як нас Господь навчає. Тому що ми повинні так робити. Навіть саме слово Господь нас навчає, що ми маємо освячуватися цим словом протягом всього життя. І тоді Дух Святий, він ще буде більше працювати в нашому житті, коли ми приймаємо той голос, те слово,
через яке Господь промовляє до нас, і освячуємося кожного дня, так як того бажає Господь. Ми прочитали спочатку про Єзекію і бачимо, яке в його було ревне серце для того, щоб служити Господеві. Написано, що він міцно тримався заповідей Господніх. Він в своєму молодому віці, він своє серце положив, що він буде служити для Господа. Він зробить все для того, щоб народ був би разом із ним. Його було сильне бажання для того, щоб Господнє ім'я прославлялося. І ми бачимо, що через те, що він тримався міцно Господа, написано, що Господь був завжди з ним. Він допомагав йому. Він був протягом весь час тоді, коли Єзекія покладав свою надію на Господа. Але ми також знаємо ще про Єзекію те, що настав час, і коли він дуже захворів. І Господь йому відкрив, що ти маєш скоро померти. І в той момент Єзекія зажурився, і він попросив для Господа, щоб Бог ще продовжив би йому життя. І бачимо, що Господь вислухав ці слова Єзекії і продовжив йому життя. Але після того, коли ми дивимося далі по Біблії, читаємо, в 20 розділі описується, що Єзекія, він зробив таку помилку, яку кожен із нас, із людей, може зробити в своєму житті. І написано, що коли до нього прийшли вавилоняни, він показав всі ті багатства, які були в його, і Господь попередив Єзекію про це, що він зробив неправильно. І Господь ще є добрий до нас сьогодні через те, що він і нас також сьогодні навчає і попереджає нас, коли ми, можливо, десь по своїй необережності переступаємо через ту науку, яку Господь нам дарує. І нам важливо прислухатися до Господа, прислухатися до його вказівок, до того, що він хоче нам сказати, ми маємо вислухати і прийняти те слово Господнє. Так само ми бачимо про Єзекію, він також прийняв, і він знав, що він зробив неправильно, але його ще був момент для того, щоб змінити своє рішення, щоб ще раз покаятися перед Господом і попросити милості в Господнє. Він так не поступив, але Слово Боже нас навчає, щоб ми завжди горіли перед Господом, щоб наше серце протягом всього нашого життя ми стояли б насторожі і пильнували б, що до нас говорить Господь, щоб ми завжди в своєму житті не опускали б рук, але кожного разу слідували б за тим словом, яким Господь нас навчає протягом всього життя. І тоді наше серце, воно буде відкрите для Господа. Тоді ми зможемо горіти перед ним, і Господнє ім'я буде прославлятися, коли ми приймаємо те слово, яким Господь нас навчає. Ми до кінця життя маємо пам'ятати, що Господь є з нами. Він хоче керувати нашим життя, він хоче благословити нас. І як добре, коли ми приймаємо його настанови і тримаємося протягом всього життя його слова, його істини, і день за днем слідуємо за ним і прославляємо його в своєму житті. Коли ми читаємо історію про народження Ісуса Христа, ми бачимо, що тут також описується про Анну, пророчицю Анну, і якій було, ми бачимо, вже 84 роки, і яка протягом всього свого життя, не дивлячись ні що, вона вірно служила Господу. Протягом всього життя вона трималася Господа. Вона перебувала в постах і молитвах, не дивлячись ні на що. Не дивлячись навіть на свій похилий вік, вона все одно прославляла своїм життям ім'я Господа. І вона також протягом всього життя вона розказувала іншим людям на те, про те спасіння, яке ми маємо, про народження Ісуса Христа. І вона розказувала, що саме через це народження люди мають спасіння в Ісусі Христі. Не дивлячись ні на що, вона все своє життя провела так, як того вимагає воля Господня. І це слово показує, що ми також повинні служити Господу до кінця свого життя. Ми маємо, не дивлячись на що, не опускати свої руки, не дивлячись на те, чи у нас є щось добре в житті відбувається, чи, можливо, якісь тривоги, переживання, ми маємо кожного разу покладати свою надію на Господа, слідувати за ним, і тоді Господь благословлятиме нас, він буде ще більше підкріпляти нас і дарувати більше сил, щоб ми в молодості могли б славити Господа, так як написано, як цар Єзекія, він від щирого серця
всі свої сили виклав на те, щоб прославлялося б Господнє ім'я, і також, коли і в старості ми прикладали всі зусилля, так описується про цю пророчицю Анну, яка, не дивлячись на що, в своєму старшому віці, вона розказувала людям про спасіння, яке вони мають в Ісусі Христі. Я ще прочитаю один віршик, який записаний, книга Об'явлення, 22 розділ, прочитаю 11 вірш. Неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай чинить ще правду, а святий нехай ще освячується. Я звертаюся до нас всіх людей віруючих. Давайте ми приймемо оце слово, яке Господь говорить до нас у цьому віршику, який говориться до нас, віруючих людей, до людей праведних, і каже, що праведний нехай чинить правду іще, а святий нехай ще освячується. Амінь.